Піврічна історія із затвердженням американського безпекового пакета для України має завершитися у вівторок, 23 квітня. Цього дня законопроєкт, вже схвалений Конгресом США, буде винесений на розгляд Верхньої палати Сенату. Тут прогнозують позитивний для України результат. Лідер більшості в Сенаті, демократ Чак Шумер, та очільник меншості, республіканець Міч МакКоннелл, вже висловилися за те, що документ варто ухвалити без зволікань. А президент Байден пообіцяв негайно підписати закон, щойно він опиниться в нього на столі. Якщо все пройде за планом, перші партії зброї та боєприпасів можуть надійти до України вже цього тижня. Пентагон заявив, що працює над їхньою відправкою. Нагадаємо, пакет допомоги Україні охоплює товари та послуги на суму майже 61 мільярд доларів. Із них близько половини піде на оборонні потреби, як безповоротний грант. Ще майже 8 мільярдів підуть на підтримку українського бюджету. Це кредит, але президент США матиме повноваження його списати. Решта суми призначена для поповнення американських арсеналів та на інші супровідні видатки. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Вітаємо. Доброго ранку. Отже, пане Ігорю, майже 7 місяців тривала ця епопея, і ось вже Сенат може винести на голосування пакет допомоги Україні вже практично завтра. Байден заявив, що підпише документ негайно після ухвалення. Давайте поговоримо, чому, в принципі, так різко змінилася позиція республіканців? Чому Джонсон так різко став проукраїнським і почав говорити про те, що треба відкласти в бік політику? Ну, не можна казати, що там Джонсон проукраїнський чи не проукраїнський. Він продовжує грати свою внутрішню американську історію в руслі кампанії Дональда Трампа. Але, тим не менш, Джонсон отримав дані розвідки про ситуацію в Україні, а також активно спілкувався по різним лініям, і там по лінії баптистів, наприклад, ми знаємо, там зустріч відбулася з одеситом, який втратив дружину і дитину після російських обстрілів. Також відбувалася низка інших контактів. Тобто Джонсон мав повний доступ до реальної інформації, і він зрозумів, що далі тягнути цю всю піврічну історію просто немає сенсу. Тому, власне, ми побачили те позитивне голосування в Палаті представників, як було. Так само, все рівно трампісти можуть і далі, ну, скажімо так, грати внутрішню американську історію, бо будуть казати, от бачите, там 112 республіканців було проти там 100 тих, які голосували за. Тим не менш, для нас найголовніше, що ми дійсно отримали позитивне рішення, і нарешті вже завтра, у вівторок, я абсолютно переконаний, в Сенаті ми так само зберемо необхідну кількість голосів. Нагадаю, що в лютому місяці 70 сенаторів підтримали тоді законопроект HR 815, із яких 22 республіканці було. А зараз вони будуть голосувати як зміни до цього ж HR 815. Тому я не маю жодних сумнівів, що дійсно Конгрес цілком прийме відповідне рішення. Ну, власне, дійсно, Палата представників Конгресу ухвалила цей багатостраждальний пакет. За цією епопеєю спостерігали ми всі разом. Далі черга за Сенатом. І цікаво, які фактори будуть ключовими у цьому голосуванні вже у вівторок, на вашу думку. Наскільки тут велику роль буде відігравати, ну, можна говорити, напевно, про український лідер сенаторів-республіканців пан МакКоннелл? Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що в Сенаті розгортається зараз за боротьба, за лідерство в нинішній республіканській меншості, тому що пан МакКоннелл заявив, що йде у відставку після листопада. Тобто якраз відбувається, ну, певна зміна балансу. Але, тим не менш, пан МакКоннелл дійсно він відіграє вкрай ключову роль з точки зору підтримки України. Минулого разу він зробив просто неможливо, зібравши дійсно величезну кількість голосів сенаторів, попри прогнози. Тому зараз, я думаю, що його роль буде не меншою. І дійсно це дуже прекрасний приклад власне от підходу, знаєте, класичної школи Рейгана в республіканській партії. Тому я думаю, що пан МакКоннелл і зараз дійсно покаже свою прихильність і американській демократії, ну і відповідно відстоюванню американських інтересів у світі. Також Палатою представників Сполучених Штатів було ухвалено ще законопроект про використання заморожених активів Росії для допомоги Україні.
Далі документ має ще підтримати Сенат, теж та сама процедура, але ми бачимо реакцію Кремля. Там вже волають, що документ нашкодить передусім самим Штатам. Пісков погрожує, що Росія буде відповідати, що вони будуть тепер наносити репутаційні удари по Сполученим Штатам. Ну, одразу хочеться запитати, звісно, а що може зараз Російська Федерація зробити в якості удару для Сполучених Штатів? Ну, і в принципі, про що свідчить така реакція Москви на рішення? Москва не очікувала, що буде прийнято рішення про конфіскацію російських активів. В Сполучених Штатах, нагадаю, їх нараховується близько 8 мільярдів доларів. Так, це невелика частина із загалом понад 280 мільярдів доларів заарештованих у світі. Але водночас це сьогодні потужний сигнал для загалом і країн G7, що дійсно необхідно приймати вже серйозне рішення стосовно конфіскації вже тих заморожених активів. І говорити не лише про використання прибутку із активів, але й пропрацьовувати шлях, яким чином можна загалом конфіскувати тіло на потреби України, на потреби її відновлення і, звичайно, компенсації тих збитків, які сьогодні присутні. Тому я думаю, що Російська Федерація, звичайно, вона може ініціювати ряд судових позовів. Гроші на юристів у неї є, але, тим не менш, вона не зможе зупинити відповідний процес. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Ігорю, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегії, був з нами наживо.